Ну і якщо в тернопільчан спитати, де вони живуть, кожен відповість у файному місті. Адже після гурту «Брати Гадюки» «Нефайне місто Тернопіль» після цієї пісні вона стала своєрідною візитівкою. І саме музики надали місту такий прикметник. І пісня вже стала неофіційним гімном Тернополя. Давайте послухати. Який драйв від файного міста Тернопіль? Брати Гадюкіни сьогодні учасник гурту «Братів Гадюкіни» з нами. Це Павло Крохмальов. Пане Павло, вітаю вас. Вітаємо. І вас вітаємо. В мене таке питання, яке дуже мене хвилює. Думаю, так. Багато хто вам таке питання задавав, але все-таки ви зі Львова. Але файним містом зробили Тернопіль своєю піснею. Як так сталося? Ну, так сталося, знаєте, по-перше, в мене асоціації про Тернопіль – це, як, по-перше, вільне місто. Бо я прочитав, що з 1645 по 1675 рік взагалі ніхто не міг, билися, але ніхто його не взяв. Ну, по-друге, асоціації такі, що це вільне місто. І воно, щоб не творилося, сталося так, що воно живе і береже Україну. І, ну, народилося, знаєте, воно просто якимось чином звучить. От як перший крок робиш на тернопільську землю, по-перше, мова своєрідна, і, по-друге, воно якесь бешкетне таке. О, пане Павло. Свобода бешкетна така. То це Тернопіль. Я можна поставлю таке питання, на яке попрошу вас відповісти згодом. А ви можете, от поки триває ефір, згадати кілька слів, які вживають саме в Тернополі? Ну, є ж такі, безперечно, є такі. Ну, бачите, вже ви самі сказали, що неформальний гімн Тернополя, ну, наша пісня, так? І я подумав, ну, тільки перед ефіром, знаєте, при нагоді, можна трактувати по-різному вступ до тої пісні. Воу-воу-воу-воу, є. Можна казати, воу-воу-воу. Є. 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 Але позитив є. То, ну, брати Гадюкіна завжди була позитивна команда, тому і в Україні позитив, я думаю, переможе. Вийшли від питання, так. Я з Києва, Олексій з Маріуполя. А ось ми сьогодні говоримо про Тернопіль. І як звучить, які пісні, окрім вашої, для вас? Може, щось є з культури, що асоціюється у вас з Тернопілем? Там, можливо, архітектура? Як звучить? Знаєте, музика, вона вторинна в тому випадку, на мій погляд. І звучить земля. Ну, як не дивно. Знаєте, що я подумав, що завжди мене вражала мова. Ми недавно з друзями говорили про живу українську мову. А жива українська мова – це сленг. І він, власне, в Тернополі, він своєрідний і дуже смачний. А як мова є сучасна,
їй розмовляють сучасні люди, значить, і музика буде сучасна. То ви все йдете від відповіді. Які слова, які от колорит, ви кажете, особлива все. Мова. От що, що, скажіть, щоб ми не зрозуміли щось. Скажіть щось по-тернопільськи, будь ласка. Воу-воу-воу-воу. Ні, то знаєте, то прошу пана, то по-тернопільськи нехай Олеже Савчук говорить. Ага. Бо він якраз з Тернополя. Я може по-львівськи вам розказати декілька історій. А про Тернопіль, от так от, власне, вона дуже творча земля і дуже бешкетна, я повторююсь. Так. І можна розповідати не одну програму бешкетні історії про ту землю.